У Рожищенську громаду знову прийшла сумна звістка. У бою за Україну внаслідок ворожого обстрілу 15 січня загинув Сергій Васильович Вакалюк, 1983 року народження. Життя захисника обірвалося поблизу населеного пункту Іванівка Харківської області. Про це повідомили у Рожищенській громаді. Траур за загиблим героєм триватиме із 17 по 19 січня включно. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.